Вітаю вас на Політека онлайн. В студії Інга Мазиря. Наш гість сьогодні – політолог Сергій Таран. Вітаю вас, пане Сергії. Отже, у понеділок на Погоджувальній раді спікер парламенту Парубій сказав, що 7 червня рада мусить проголосувати за антикорупційний суд. Ще до того будуть розглядати поправки останні. Потім ще виступав і пан Гройсман, наш прем'єр-міністр, сказав, що якщо Рада не проголосує, то він готовий піти у відставку. Ось прокоментуйте, будь ласка, що означають зараз усі ці заяви? Ну, насамперед, звичайно, ми всі очікуємо, що закон про антикорупційний суд таки буде проголосований. Це очікування є і всередині України, і за кордоном. І тут я сподіваюся, що у депутатів вистачить мужності взяти і проголосувати. Але якщо говорити про заяву прем'єра, ну тут таки, знаєте, з одного боку новина, а з іншого боку нічого й нового. Тому що всі без винятку українські прем'єр-міністри, які були в історії України, мали абсолютно таку незаперечну політологічну зброю. Вони виходили колись в свої кар'єри, в основному в кінці, на посаді прем'єр-міністра і казали одну й ту саму фразу. Я хотів щось зробити, але мені не дали. І оця от технологія «я хотів зробити, а мені не дали», вона, по-перше, має виправдати всі ті невдачі, які, можливо, були в кар'єрі прем'єр-міністра. А по-друге, вони такий заклик повинен викликати співчуття, симпатію у широкого кола громадян, які мають подивитися на прем'єра і сказати, «Боже, така хороша людина була, от вона хотіла зробити, а їй не дали». І от з такої фрази, як правило, починаються політпроекти, які очолюють прем'єр-міністри. Це на заході, щоб стати, зробити стартап політичного проєкту, треба прийти з успішною історією. Треба прийти до людей і сказати, я зробив чи я зробила це. І тоді це стає стартом політичного проєкту. В Україні стартом політичного проєкту стає, коли політик виходить і каже, я хотів зробити, але мені не дали. І з цього починається політичний проєкт. Тому це є така стандартний хід з боку прем'єра. Я думаю, що в принципі тут нічого нового, але хотілося б, якби вже ми говоримо про нові правила в політиці, щоб насправді прем'єр більше доклався до перемовин з Міжнародним валютним фондом. Тому що там відбуваються надзвичайно складні перемовини. Частина перемовин торкається створення антикорупційного суду. І це є питання до парламенту. А частина питань, які торкаються тарифної політики, підвищення тарифів, це є питання до уряду. І от там можна було би прем'єру показати, наскільки він вдалий перемовник. Тому що ситуація там дуже непроста. Міжнародний валютний фонд вимагає збалансувати бюджет і підвищити тарифи для населення. От там потрібна гарна комунікація з виборцями, щоб пояснити, для чого це робиться. Але, на жаль, от відбувається замість такої комунікації, от така, як ви щойно навели. Ще тиждень тому, коли теж обговорювали антикорупційний суд, голосували за поправки, колеги-журналісти писали, що Гройсман у приватних там зустрічах навіть казав, що може бути дефолт, якщо не буде проголосований антикорупційний суд і що МВФ тоді не буде надавати кошти. Ось наскільки це для нього зараз важливо, щоб взагалі триматися у цьому кріслі? Ну, важливо, безперечно, і дефолт можливий. Я сподіваюся, що до цього не дійде, але в принципі це теоретична можливість. Тоді, звичайно, відповідальність буде на Гройсмана. Але замість того, щоб шукати винуватого, потрібно вживати заходи. А заходи – це розмови з Міжнародним валютним фондом. Ну, завжди Міжнародний валютний фонд має такі дуже різні вимоги до країни. Зокрема, до України є такі дві вимоги, нагадаю, що це створення антикорупційного суду, це політична вимога, і більше така економічна вимога – це зміна тарифної політики, підвищення тарифів. Так от, Міжнародний валютний фонд насамперед робить пріоритет на економічних питаннях. Це фінансова організація. Це та організація, яка ставить собі за меті зробити так, щоб всі країни жили з того, що заробляють. От якщо бюджет збалансований, то відбувається еквівалентний обмін валют, внутрішніх, зовнішніх. І це для Міжнародного валютного фонду є основним предметом його діяльності. В своїй кар'єрі, в своїй історії Міжнародний валютний фонд дуже часто співпрацював з такими країнами, де не те, що антикорупційного суду немає, де взагалі неможливо і суду немає. Ну, наприклад, там Таджикистан, низка африканських країн. Ну, можна подивитися на історію роботи Міжнародного валютного фонду, і ми побачимо, що саме головне для Міжнародного валютного фонду – це є фінансова політика.
І от щодо фінансової політики, якраз український уряд мав вжити заходів і ще має вжити заходів, щоб довести Міжнародному валютному фонду, що, можливо, там тарифи зарано підвищувати, або, можливо, треба їх підвищувати в кілька етапів, або, можливо, існують інші джерела надходження в бюджет, не тільки через підвищення тарифів. Оце є робота уряду. От якби прем'єр-міністр з цим виступив, я вважаю, що це був би дуже гідний крок з боку прем'єр-міністра. А шукати зараз, хто винний, звинувачуючи парламент, хто завгодно, це є в традиціях української політики, але це далеко не найкраща традиція. А ось сьогодні голова фракції «Блок Петра Порошенка» Артур Герасимов, він заявив, що питання створення антикорупційного суду не входить у зону відповідальності кабінету міністрів. І він сказав, коли ми говоримо коли ми говоримо про співробітництво і про узгодження з нашими міжнародними партнерами, то у кожного є своя сфера відповідальності. Відповідальність кабінету міністрів, наскільки я розумію, це питання тарифів, які зараз обговорюються між міжнародним партнером та урядом. Моя власна думка, що кожен має нести відповідальність за свою, як то кажуть, сферу, і кожен має нести відповідальність за зрив домовленості у своїй сфері. Ось, ну це майже те саме, що ви казали спочатку, але ну не дуже воно виглядає, що БПП підтримує зараз свого прем'єра, якого вона делегувала, скажімо так, в прем'єр-міністрі. Чи є ось тут вже той розкол, про який давно говорять якось в кулуарах? Ну, буквально днями ми мали іншу дуже дивну дискусію, коли міністр фінансів мав таку саму дискусію з Гройсманом, де вже міністр фінансів говорив, що йому щось заважають, де Данилюк казав, що йому щось нав'язують, якогось заступника чи ще щось. І це безпрецедентний крок, і він навіть написав листа вже 7. От. А тепер, не пройшло кілька днів, як вже прем'єр-міністр заявляє, що йому когось заважають, що хтось заважає, когось щось там нав'язують, і треба терміново ухвалювати цей закон про антикорупційний суд. Я скажу так, що якщо всередині влади існує суперечка публічна, а тим більше залучення міжнародних партнерів, це завжди мінус всім. Всім учасникам коаліції. І депутатам, і більшості, і міністрам, і прем'єр-міністру. Ніколи так не було, щоб дискусію у владі призводила до того, що влада вигравала. Тому перед тим, як виходити на ефір і з'ясовувати публічно стосунки всередині, ті, які мали би бути з'ясовані, бажано ще до того, як формується уряд, то якщо це так робиться, то безперечно від цього втратять всі. І тут навіть не може бути дискусій. Тому я вважаю, що насправді це і певний синдром, і це є величезний виклик, тому що ну, незабаром будуть одні вибори, потім інші. І постає питання, скількома колонами влади піде на вибори. Якщо це буде кілька колон, я не переконаний, що від цього в владі хтось виграє. Але ну, для багатьох політиків є важливими свої політичні амбіції. Можливо, вони вважають, що окремо від нинішньої більшості вони можуть творити власні політичні проекти, і ці проекти будуть успішними. Ось ми вже знаємо, це багато хто підтвердив, що пан Гройсман будує свою власну партію, і саме з нею він піде уже на парламентські вибори, що частина людей буде там з Народного фронту, і ми бачили, що він співпрацює з Арсенієм Яценюком. Ось, якщо Гройсман зараз, наприклад, антикорупційний суд не буде прийнятий, не буде проголосований, пан Гройсман тоді, ну, мабуть, має піти, якщо він обіцяв. Чи надасть це йому якихось бонусів, чи може краще йому реально піти зараз, щоб потім, може, навіть в президентських виборах? Ну, бачите, ми не знаємо, з чим ця партія піде на вибори. От ми знаємо тільки кілька прізвищ, але ми не знаємо ні тої ідеологічної бази, ні до того виборця, до якого вони апелюють. От, наприклад, якщо говорити про прем'єр-міністра, прем'єр-міністр – це завжди в Україні влада. А виборці, які голосують за владу, це якраз виборці, які очікують стабільності, такого прогнозованого розвитку. Ну, це так звані патронажно-залежні виборці, тобто очікують, що хтось прийде добрий і щось дасть. Так от, таким виборцям, такі питання, як створення антикорупційного суду, це не є їхнім пріоритетом. А можливо, навпаки, політична сила піде з якимись там радикальними гаслами, щоб ну, от, змінити систему, покарати цих депутатів, які не ухвалювали антикорупційний суд. Ну, це теж теоретично може бути. Але питання полягає в тому, що Гройсман то працював прем'єр-міністром в цій владі. Тому тут важливо, щоб партія визначилася своїм позиціонуванням. Вони хто? Вони влада, опозиція. З якими гаслами вони йдуть?
Ми цього не знаємо. І коли ми цього не знаємо, прогнозувати те, до чого призведе відставка Гройсмана з точки зору електоральної підтримки, ми не можемо. Наголошу, що якщо всередині влади відбувається сварка, це б'є по всім. Хоча, можливо, у Гройсмана інші приклади. Ну, наприклад, там, приклад Ющенка чи приклад Кучми. Свого часу це були прем'єр-міністри, які свого часу грюкнули дверима, сказали їм, що щось там заважають, і почали створювати свої політпроекти. Іноді це було успішно. Можливо, такий приклад в голові у Гройсмана, коли він створює, говорить про свій політичний проєкт. Але ми цього не знаємо. Тому я думаю, що давайте дочекаємося, чим це все завершиться, дочекаємося виборчої кампанії. Дуже важливо, подивимося, хто ще буде брати участь у виборах. Тому що якщо буде кілька колон на цьому самому електоральному полі, що і Гройсман, ну невідомо, чи він там буде конкурентний. І тоді ми можемо робити висновки, до чого призведе така гучна відставка, якщо вона таки станеться. А президентські вибори, чи можемо ми побачити там у грудні ще нового кандидата? Ми там можемо побачити кого завгодно, звичайно. Насправді, в цих президентських виборах, що будуть, як і в будь-яких інших президентських виборах, які відбуваються в Україні, часто політики беруть участь не тому, що сподіваються виграти. Ні, ну є, звичайно, кандидати, які хочуть виграти. Але є ще друга група людей, які хочуть створити свої політпроекти, парламентські політпроекти, і дуже часто для них президентська кампанія стає підготовкою до таких парламентських проєктів. Тому що виборці у нас голосують за людину, за персоналію, а щоб ця персоналія мала власний особистий рейтинг, вона повинна брати участь у президентській кампанії. І для того у нас от президентські вибори, щоб взяти участь в такій кампанії, показати, що вони претендують на власну фракцію, навіть якщо вони президентські вибори не виграють. І ще третя група людей – це так звані технічні кандидати. Вони беруть участь у президентській кампанії для того, ну, наприклад, щоб дати комусь своїх спостерігачів. Для того, щоб, наприклад, іноді оприлюднювати якісь повідомлення, які незручні для інших кандидатів. Ну, так звані чорнушники. Тобто вони б'ють по якихось незручних кандидатах. Так бити в брудну, можливо, незручно основним фаворитом виборчої гонки, але для технічних кандидатів все нормально. Пам'ятаєте, був такий кандидат, який на президентській кампанії, в якій брав Ющенко, казав, що там ваша дружина американка. Оце був типовий технічний кандидат. Тому технічні кандидати, кандидати, які мають амбіцію створити парламентські фракції, ну і, звичайно, головні фаворити президентської гонки, це всі учасники виборчого процесу. Всі вони будуть брати участь. Тому десь в цих групах, очевидно, що і є місце Гройсмана. Ось повертаючись до самого антикорупційного суду, який може в нас з'явитися вже 7 червня, ми розуміємо, що не погодженою все ж таки з Венеціанською комісією, з МВФом залишається позиція про повноваження Громадської ради міжнародних експертів, тобто про на право вето під час призначення суддів. Ось, якщо закон буде проголосований у президентському варіанті, звісно, там, де немає в них тих повноважень, на які сподіваються Венеціанська комісія та МВФ. Ось тут ваш прогноз, як наші міжнародні партнери на це відреагують, і чи будемо ми взагалі тоді ці гроші, на які очікуємо, отримувати? Давайте дочекаємося останній текст, який буде виноситись на голосування. Я хочу вірити в те, що будуть погоджені там і ті речі, про які говорить Венеціанська комісія, наші міжнародні партнери. І, безперечно, це буде погоджено з українською конституцією. Тому що, якщо цього не буде погоджено, то тоді будь-хто це може і скасувати, цей закон, через Конституційний суд. Я сподіваюся, що тут буде все погоджено. І більше того, я особисто вважаю, що нічого страшного, якщо ми надамо якомога ширші повноваження міжнародним експертам, які будуть впливати на кадрові рішення. Єдине, що зауваження, яке я додам, дуже важливо, щоб тоді була і відповідальність цих структур, які будуть делегувати своїх експертів, за те, що буде робити антикорупційний суд. Тому що кадрова політика неможлива без відповідальності. Якщо ти когось призначаєш, ти маєш нести відповідальність за те, що відбувається. Тому, якщо буде і відповідальність, і якомога більше повноважень для міжнародних експертів, це буде найкращий сценарій. Тоді ми зможемо бачити і той антикорупційний суд, який запрацює, і ми побачимо більшу зацікавленість міжнародних партнерів в тому, щоб це відбулося, щоб це була успішна історія. Якщо цього не буде, ну,
тоді буде дуже сумна історія. Тоді, очевидно, будуть надзвичайно важкі, складні переговори з МВФ. Можливо, ми не отримаємо черговий транш, і Україні потрібно буде шукати інших фінансових джерел наповнення бюджету. Можливо, це будуть запозичення на інших умовах з міжнародного ринку фінансів, і це буде набагато для нас їх дорожче. Тому будемо сподіватися, що все-таки закон буде проголосований. Ну і останнє вже на іншу тему. Ось СБУ оприлюднило інформацію, що перевірка на поліграфі підтвердила, що Савченко готувала насильницьке повалення влади в Україні. Ну, на ваш погляд, зараз оця ситуація з Надією Савченко, чим це може закінчитися для України, для нашого політикуму? Думаю, що вже нічим, тому що Савченко не зробить те, що мала намір зробити. Але очевидно, що для нас це має стати зайвим нагадуванням, що Україна перебуває в стані війни. І що Росія, обламавши зуби об проєкт «Новоросія» в 2015 році, намагається перенести протистояння не на лінії фронту, а всередині України. От що зараз для Росії важливо, для Путіна? Для Путіна важливо показати, що Україна – це та країна, яка не відбулась, що тут небезпека загрожує всім, що незадоволення українськими політиками – це українське незадоволення, а не з боку Росії. А це можна зробити через теракти, через вбивство журналістів, громадських діячів, тому що вбивства такого роду викликають колосальний резонанс у світі. Якщо б це Росії вдалося зробити, то тоді б на Заході думали, може і справді там всередині України таке робиться, що там невідомо, чи треба їй допомагати. Може і справді ми неправильно зробили, що запровадили санкції проти Росії. Може і правильно домовлятися з Путіним, а не з оцією Україною. Тому стратегія Путіна абсолютно логічна, з точки зору його, звичайно, диявольської логіки, що треба дестабілізувати ситуацію всередині України, треба робити будь-які теракти, будь-які вбивства для того, щоб показувати, що Україна – нестабільна держава. А заодно і говорити власним громадянам. От бачите, до чого призводить оця революція? От бачите, у них там така нестабільність, громадянська війна. Тому те, що поліграфом виявлено, що Савченко таки мали намір підірвати Верховну Раду і займатися тероризмом, насправді, з одного боку, якби і не новина, а з іншого боку, це все-таки зайвий раз нам нагадування про те, що ми перебуваємо в реаліях війни. І якщо ми хочемо перемогти, ми повинні розуміти, що фронт – це самий головний пріоритет, який зараз є для суспільства. Дуже дякую вам. З нами був Сергій Таран, політолог. Дивіться нас на Політека.нет в Ютубі та Фейсбуці. До побачення.